нашої країни. А знаєте, для чого це робиться? Щоб потім прийшов Путін і сказав, ви ж по-русски говорите, а ми вас будемо захищати. Ви скажете, не треба, а вони скажуть, ні, ми вас будемо захищати. От в чому проблема. Сьогодні, скажіть, будь ласка, хтось мене не розуміє, навіть якщо ви російськомовні. Це ж не означає, що я маю, приїжджаючи в українське місто Миколаїв, говорити російською. Ні. А скажіть, будь ласка, як ми можемо наших дітей сьогодні навчити українській мові? Коли телевізор вмикаєш, а там суцільні, я перепрошую, російські програми. У мене дитина в Києві живе, вона не бачить української мови, не чує. Тому що, вибачте мені, на вулицю виходиш, а там люди приїхали, яким нав'язали комплекс неповноцінності ще з совєтських часів. Воно з села приїхало і починає намагатись говорити російською мовою. Чому? От я, дивіться, 20 років живу в Києві, жодного разу не переходив на російську мову. Чому? Тому що я вважаю, що в Україні людина має почуватися вільною, спілкуватися рідною мовою. І власним прикладом доводити, що це добре. Тому, повірте, інформаційний простір маємо дерусифікувати, але для, щоб це зробити, ми маємо прийти до влади. Ви знаєте, обурює те, що дехто виступає у Верховній Раді, якоби захищаючи нас, русскоязичних, ми українці. Дивіться, от, щоб ви розуміли, свобода, українські націоналісти ніколи не порушували прав громадян спілкуватися тою мовою, якою зручно вдома. Але Україна ніколи не стане Україною, такою, як ми хочемо бачити, якщо в нас не буде єдина державна мова, і якщо в нас кожна людина, якої б вона національності не була, не буде поважати нашої мови, нашої культури і традиції. Бо в Німеччині, от дивіться, в Німеччину приїздить українець, він же вчить німецьку мову. В Росію кожен українець приїздить, він же вчить російську мову. Чому тоді росіяни, які приїздять сюди, кажуть, а чого тут ви по-русски не говорите? Та тому що ми інша держава, ми знаємо мову і російську, і німецьку, і англійську, але спілкуємося своєю рідною. Це має бути нормально.